Регламент не завадив. Разумкова відсторонили від роботи вже сьогодні. На четвер планують відставку. Який привід знайшла монобільшість і що про це каже сам спікер? Цифрова катастрофа. Чому користувачів Facebook, Instagram та WhatsApp кілька годин не мали до них доступу? Чи пов'язано це із політикою? І скільки втратив Цукерберг? Газове божевілля. Ціна газу в Європі сягнула рекордних майже 1500 доларів. Чи втримують країни комунальні тарифи і як вирішуватимуть цю проблему? Халупа від держави. На Рівненщині сироті з родиною дали хату, у якій неможливо жити. Хто ухвалював це рішення і чому сім'я тепер боїться за власних дітей? Шукачі здоров'я. Україна перетворюється на центр так званого медичного туризму. Які лікарі найпопулярніші та наскільки відрізняються розцінки на послуги? Київ 20. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Скандальне розлучення. Видалили з партійних чатів, усунули від роботи і вже у четвер хочуть звільнити остаточно. Конфлікт слуг та спікера Дмитра Разумкова увійшов у гарячу фазу. Обмін люб'язностями триває вже другий парламентський день. Чому монобільшість хоче попрощатися із першим номером свого партійного списку і за що голову Верховної Ради відсторонили від ведення засідань? Про теперішнє і майбутнє Дмитра Разумкова розкаже Ксенія Барвиненко. Голову парламенту Дмитра Разумкова усунули від ведення засідань на 2 дні. Ініціатори – монобільшість. Причина – за порушення регламенту під час погоджувальної ради. Було не дотримано вимог частини 4 статті 73 регламенту Верховної Ради України у зв'язку з його відмовою ставити на голосування погоджувальної ради пропозиції по розкладу пленарних засідань на 5-8 жовтня 2021 року. Вважаємо, що вказаними діями голова Верховної Ради Дмитро Олександрович Разумков знехтував правом депутатських фракцій вносити пропозиції до тижневого порядку денного пленарних засідань, що є грубим порушенням регламенту. Усунення першого номера партійного списку слуг і другої людини в державі підтримали 240 депутатів. Цікаво, що голосів лише монобільшості для такого рішення не вистачило б. Тож допомагати їм кинулися депутати довіри та за майбутнє. За 240 рішення прийнято. Та це рішення ситуативної коаліції не стало сюрпризом. Від самого ранку в кулуарах депутати говорили про можливе відсторонення. Ширилися чутки, що це буде лише прелюдія до відставки спікера. Яка у них ідея? Сказати, що пан Разумков страшно порушує регламент. Я не знаю, який вони тут знайдуть аргумент. Після цього вони хочуть винести питання про включення відсторонення в порядок денний. І запустити лічильник, щоб в четвер вже голосувати це питання. Хоча депутати наголошують, розглядати відставку Разумкова цього тижня – це порушення регламенту. Адже за законом ще Рахункова палата має підготувати звіт про кошторис парламенту, та й сам Разумков повинен відзвітувати про свою роботу. 2 тижні, тобто те, як і є по регламенту, для того, щоб отримати звіт Рахункової палати, бо без цього ми не можемо, без аналізу Рахункової палати за даний період, там 2 з лишнім роки, ми не можемо фактично ухвалювати це рішення. Є ще питання роздати за дві доби все це, тобто ми вже формально не вкладемося в ці терміни. Друге, ми фізично не маємо звіту Рахункової палати. Та схоже, у президентській команді чекати не хочуть. Разумкова вже виключили з партійних чатів, а питання відставки призначили на четвер. Та чи вистачить голосів? Про це дуже важко зараз сказати. Я те, що знаю, що зараз начебто голосів не вистачає. Ну, це все чутки. Не назбирається. Тому що я спілкуюся з колегами, і насправді серед моїх колег є дуже багато притомних, нормальних, професійних, думаючих людей. Вони би хотіли бачити більш конструктивну роботу, в тому числі всередині команди. І точно ми не доб'ємося цього конструктиву, якщо ми змінимо голову Верховної Ради. В опозиції ж остерігаються, що з відставкою чинного голови порушення регламенту в Раді почастішають. Виглядало це погано. Ми
видим, что дальнейшая узурпация власти – это попытка создать абсолютно ручной парламент, сделав его филиалом офиса президента. И мы, естественно, не поддерживаем это решение, мы голосовали против. Фракция «Слуга народа» проголосовала, там две группы, которых они материально там себя приблизили или какими-то другими аргументами. Но на самом деле это просто чисто попытка узурпации и ліквідація парламентарізму. Якщо зелених кнопок буде достатньо, Разумков залишиться позафракційним депутатом. Сам він наголосив, що за посаду не тримається і натякнув на формування нової команди. Посада – це механізм, це інструмент, який ти можеш… Да, без посади голови Верховної Ради це буде важче робити. Але, а може і спірно, може і легше. Тому що ти себе відчуваєш людиною, яка повертається до 19-го року, до тих ефірів, до тих відряджень, до тих зустрічей з людьми. Працювати я буду так само багато. Сили є, час є, команда буде, і будемо рухатись вперед. За чутками, очолить парламент чинний віцеспікер Руслан Стефанчук. На його роботу, до речі, депутати жалілися минулого тижня під час голосування антиолігархічного закону. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Україна очікує на прихід інвесторів з Ізраїлю та обіцяє захистити їхні кошти. У цьому Володимир Зеленський запевнив президента Ізраїлю Іцхака Герцога. Той прилетів в Україну вранці з офіційним візитом. І сьогодні глави держав провели переговори у Маріїнському палаці. А завтра Іцхак Герцог візьме участь у пам'ятних заходах до 80-х роковин трагедії у Бабиному Яру. І виступить у Верховній Раді. Новітні технології, нова інновації, кібербезпека, охорона здоров'я, фармацевтика, космічні програми, банківська справа та фінанси, будівництво, сільське господарство – це лише окремі перспективи сфери для розвитку інвестиційної співпраці між Україною та Ізраїлем. Ізраїльські компанії можуть з користю використовувати колосальний потенціал України, нового технологічного хабу Європи. Дякую вам за вашу дружбу. Я впевнений, що в майбутньому наші країни будуть удосконалювати існуючу співпрацю. Я сподіваюся, що мій візит сюди буде сприяти зміцненню, поглибленню, процвітанню цього партнерства. Пандемія коронавірусу довела – жодна країна не може існувати сама по собі. Сертифікат про вакцинацію як пропуск у життя. В день сьогодні з'явилася інформація, що у Києві з 5 жовтня, тобто від сьогодні, у громадські місця, приміром, у ЦНАП, ресторан чи кінотеатр пускатимуть лише із QR-кодом про щеплення чи із ПЛР-тестом. Чи це правда? І які карантинні сюрпризи всім українцям готує Радбез? Про все це розкаже Даніл Снісар. Потрібно у центр надання адміністративних послуг чи держадміністрацію, чи просто хочете в ресторан, готуйте ковід-сертифікат про вакцинацію чи свіжий ПЛР-тест. У Києві від сьогодні посилюють карантин. Такі новини сьогодні з'явилися у всіх українських ЗМІ. На доказ публікували ось цей протокол засідання штабу і запобігання поширення ковіду у столиці, а також допис на сторінці у Фейсбук Солом'янської райадміністрації. Однак згодом виявилася ця інформація, м'яко кажучи, перебільшена. Ми звернулися за підтвердженням до КМДА, там її спростували. Хоча у майбутньому, якщо Київ почервоніє, мер допустив, що у місті таки можуть вести подібні обмеження. Коли ходити в кафе чи на масові заходи, можна буде лише з QR-кодом про вакцинацію. Але це поки не затверджені норми. Думають над обмеженнями і на державному рівні, бо пік захворюваності на ковід в Україні буде вже за місяць. Такі прогнози озвучують у Радбезі. Тож, за словами Олексія Данілова, уряд уже розглядає можливість дочасних шкільних канікул, бо діти у зоні ризику. Ми моніторимо всі країни світу, ключові країни світу, і ми розуміємо, як розвивається саме Дельта. Вона розвивається по іншому сценарію. На превеликий жаль, сьогодні ми можемо звернути увагу на те, що це стосується дітей. На кінець місяця у нас буде саме, скажімо так, пік. От і вважаємо, що ми його маємо пройти, скажімо так. Будуть прийняті рішення стосовно роботи, будуть прийняті рішення стосовно, скажімо так, роботи шкіл, там, вищих навчальних закладів. Ми до цього будемо готові.
У МОЗі вкотре закликають українців вакцинуватися, бо саме щеплення дасть змогу уникнути локдауну. Однак є й інший бік медалі. Люди, які не хочуть імунізуватися, готові купувати фальшиві довідки. До речі, вже є перші прецеденти покарання за липові сертифікати. Суд оштрафував одного з медиків на Дніпропетровщині на 34 тисячі гривень та на рік позбавив лікарської ліцензії. І від початку року порушено вже 350 кримінальних проваджень за такими злочинами. І все це на тлі ковідної статистики, яка відчутно зростає. А останню добу в Україні зафіксували ще й рекорд смертності від коронавірусу – понад 300 людей. Даніил Снісар, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Заповненість лікарень і рівень захворюваності у реальному часі Радбез презентував інформаційно-аналітичну систему СОТА. Це програма, яка надає актуальні відомості щодо коронавірусу у регіонах і в областях, і в окремих територіальних громадах. За допомогою СОТА можна дізнатися, приміром, скільки вільних ліжок у тій чи іншій лікарні, про кількість вакцинованих і дані щодо наявності вакцин. А інформація є у вільному доступі, сервіс цей можна знайти на офіційній сторінці РНБО. День без соцмереж і без... Напередодні користувачі по всьому світу повідомляли, що не працюють Facebook, Instagram, WhatsApp. Далі почалися збої в роботі інших соцмереж, мобільних операторів, навіть банків. Що це було і чому може бути... В чому може бути причина цих масштабних проблем, з'ясував у Вашингтоні Дмитро Ановченко. Все почалось з Фейсбуку. Сайт то не відкривався, то не оновлювався. У Європі, Азії, країнах Північної та Південної Америки. У Інстаграма ліг навіть додаток для мобільних, а у WhatsApp було взагалі не зайти. Всі три сервіси належать Фейсбуку. І штаб-квартирі самої корпорації вимкнулась корпоративна електронна пошта. А частина співробітників навіть не могли в офіс зайти. А далі ефект снігової кулі. Люди кинулися переписуватися в інших месенджерах і миттєво виникли перебої. І в роботі Telegram, і у Twitter, Gmail, у Zoom та Viber. Все це згодом пояснили високим навантаженням. Але що вже зовсім складно пояснити. Одночасно погано стали працювати YouTube та Netflix. Але якби тільки месенджери. У США заявили про проблеми в роботі трьох найбільших мобільних операторів та навіть у мобільному додатку одного з найвеличніших банків США – Bank of America. Фахівці вже назвали цей збій наймасштабнішим за всю історію. І перші думки були – а можливо це хакерська атака? Втім, у Пентагоні від коментарів взагалі відмовились і розгубились у Білому домі. Речниця Байдена повідомила. Ми уважно стежимо за ситуацією, проте нових даних у нас немає. І проблема далеко не в тому, що свіжі світлини від друзів не переглянути. У багатьох країнах, тій же Індії, Латинській Америці, в Африці, телефонний зв'язок дорогий. І Фейсбуком та WhatsApp мільйони людей користувалися як додатком для оперативного зв'язку із рідними та для вирішення робочих питань. І через це життя було майже паралізоване, настільки всі звикли бути на зв'язку. І лише надвечір, за американським часом, все почало налагоджуватися. Тоді з'ясувалося, жодних хакерів, це просто криворукість програмістів самого Фейсбуку. Спочатку про це неофіційно говорили фахівці. Мовляв, скоріш за все, проблеми всередині самої компанії, а решту просто зачепило через наслідки. Ну, а згодом і Фейсбук це визнав. Це його інженери невдало змінили програмну конфігурацію. Експерти тепер кажуть, цей інцидент показав і надмірну залежність світу від нових технологій, і те, наскільки вразливими для атак і помилок є самі IT-монстри, без продуктів яких ми вже не уявляємо життя. Коли крихітна помилка призводить до катастрофічних наслідків, коли навіть одна випадково натиснута клавіша дає помилку, яка руйнує все. Марк Цукерберг особисто попросив вибачення у користувачів. Перепрошую за сьогоднішній збій. Я знаю, як ви розраховуєте на наші послуги, щоб бути на зв'язку з близькими людьми. Але, судячи з коментарів, багатьом сухих слів вибачення виявилось недостатньо. А хтось і просто тролив мільярдера. У мене зірвалася угода на 500 тисяч доларів через цей збій, тож поверніть мої гроші. А я не хвилююся, я мільярда не втратив, натомість отримав 6 годин, щоб побути разом із родиною. Марку, це чудова ідея допомогти людям зрозуміти, що насправді є важливим у їхньому житті, крім цих клятих соцмереж. Будь ласка, повторюйте це в ряди годи.
Як покарають горе-програмістів, у компанії не кажуть, але самого Марка життя покарало найбільше. На тлі цих подій на біржах падали в ціні акції провідних IT-компаній. І Цукерберг, за даними Forbes, за один тільки день втратив майже 6,5 мільярдів доларів, вмить перемістившись із 4-го на 6-те місце в рейтингу найбагатших людей світу. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Український хакер обвів навколо пальця десятки іноземних корпорацій. Зловмисника цього напередодні викрила кіберполіція Києва. Відомо, що чоловік поширив шкідливу програму, яка шифрувала дані. За відновлення доступу до інформації він вимагав викуп, а виводити гроші йому допомагав його спільник. Внаслідок цих дій постраждали понад 100 закордонних компаній. Збитки сягають 150 мільйонів доларів США. Данія надала дозвіл на запуск «Північного потоку-2». Енергетичне агентство країни схвалило введення газогону в експлуатацію із 1 жовтня. Німецький регулятор поки що не поспішає. Там вимагають від компанії Nord Stream документи, які б підтвердили відповідність енергетичному законодавству ЄС. А ціна на газ у Європі встановила новий історичний рекорд. Це 1400 доларів за тисячу кубів. Як ігри «Газпрому» вдарили по кишенях європейців, розкаже Олена Абрамович. Одягатися тепліше та платити за електрику і опалення удвічі більше. До такої зими вже готуються жителі деяких європейських країн. Про підвищення тарифів вже оголосили в Італії. Зараз, звісно, всі ми трохи в паніці із-за того, що нам об'явили о повищенні цін на державі, на тарифи. Уже в июле подняли у нас немножечко, где-то на 10% свет и на 15% газ. И вот с октября, говорят, опять будет повышение на света и газа на 20-40%. Італійський уряд пообіцяв субсидії малозабезпеченим. Решта має бути готова сплачувати більше, бо економити тепло там і так уже вміють. Правило, що більше споживаєш, то вищий тариф діє давно. Якщо температура в квартирі превысить 20 градусів, буде штраф. Потому что не разрешается, чтобы отапливали квартиру выше 20 градусов в зимнее время. То есть предпочитаем утепляться, там теплые пижамы, спортивные костюмы. Ціни на газ у ЄС 1 жовтня сягнули рекордного рівня, тож проблема торкнулася чи не кожної країни. Міністри фінансів блоку зібралися порадитися, як знайти спільний підхід у стримуванні тарифів. Це безпрецедентне зростання тарифів на енергоносії, що насамперед залежить від цін на міжнародних ринках. І ми не можемо вирішити це питання на національному рівні. Потрібна скоординована європейська відповідь. Йдеться навіть не про місяці, а про роки. Нам доведеться мати справу зі зростанням оплати енергоносіїв. Бо ми потребуємо дедалі більше електроенергії, а її ціна залежить від вартості газу. І найближчим часом це буде головна політична тема. Ціни на газ зросли через сповільнення постачання з Росії. «Газпром» вирішив у такий спосіб прискорити запуск «Північного потоку-2», пояснюють аналітики. Однак країнам ЄС стати менш енергозалежними від Росії непросто. Наразі до Європейського Союзу імпортується 90% газу і 97% нафти. Тому ми дуже залежимо від постачальників. Причина збільшення цін на газ – це економічне зростання у всьому світі і, відповідно, підвищення попиту. Але пропозиція не зростає. Ми дуже вдячні, що Норвегія нині збільшує виробництво. Але, наприклад, Росія поводиться інакше. Ще один компонент у ціні на електроенергію – нововведений Євросоюзом податок на вуглець. Це спроба боротися з кліматичними змінами, і від нього в Брюсселі не відмовляться. Та й становить він лише п'яту частину від тарифу. Єврокомісія пропонує країнам-членам натомість вилучити з тарифів інші вагомі складові. Зокрема, зменшити податок на додану вартість тощо. В Італії це може звучати парадоксально, але у вашому рахунку за електроенергію закладена також, приміром, вартість отримання сигналу від італійського телебачення. Тож часом тариф складається з доволі різноманітних компонентів. І саме над цим працюватиме уряд. Від Брюсселя європейські уряди очікують створення стратегічного запасу газу. З такою пропозицією виступила Італія. І вже за два тижні лідери країн ЄС мають обговорити такий варіант на саміті. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
масштабні протести у Тбілісі анонсують соратники Саакашвілі. Найбільша опозиційна партія «Єдиний національний рух» вимагає звільнити свого засновника з в'язниці і провести дочасні парламентські вибори. Напередодні активісти мітингували під тюрмою, де перебуває зараз Саакашвілі. Його затримали після неочікуваного повернення у Грузію 1 жовтня. Сьогодні у мережі з'явилося нове відео його арешту. Політик оголосив голодування і написав лист Володимиру Зеленському. У ньому подякував за прагнення його звільнити. На Донбасі поранено українського військового. Він потрапив під ворожий обстріл і зараз боєць у лікарні, а стан його задовільний. Сьогодні противник вже тричі відкривав вогонь по наших позиціях, переважно з гранатометів. А докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Далеко в степу видно дим. На позиціях ворога щось догорає. Наші укріплення поблизу Світлодарської дуги. Це форпост, який врізається в лінію оборони противника. В армійських окопах помітні сліди від влучання вогів, гранат, випущених з автоматичного гранатомета. Бо нам стріляли з вогами. Оце вог може наробити в таку шкоду, да? Так, осколками вогу. Нещодавно ці позиції опинилися під щільним ворожим вогнем. Спочатку з пулемета почали крити, от, потім таке з автомати, потім пару приходів РПГ і АГСом накривали, то двері в бліндажі відкривалися, от, да, земля трусилася. Ось на цьому відео ворожий гранатометник стріляє з РПГ. Ано! А це вже важкий автоматичний гранатомет. Саме з такої зброї накривали днями ці позиції. АГС особливо небезпечний, адже стріляє по навісній траєкторії і може влучити в окоп. Він стріляє вогами, очередями, тобто їх багато падає і сховатися від них дуже тяжело. Мелкі осколки сильно ранять. У таких випадках армійці зазвичай відповідають вогнем. Ну, коли вже накривають конкретно вже, ну, тому що треба давати відповідь, бо якщо не давати відповіді, от, вони нас тут просто розвалять і все. От, треба відповідати. Час від часу супротивник скидає гранати з безпілотників. Від противника піднявся безпілотник, ми спочатку почули, потім побачили. Ми просто зразу в укриття поховалися, тому що там на іншій ділянці фронту була така сама ситуація. Він прилетів на нашу позицію, потім біля бліндажа закинув вогонь. Що ж до загальної ситуації на фронті, то останні кілька днів кількість обстрілів дещо знизилася. В українському війську без втрат. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Криголам Джеймс Кларк Росс прибув до Одеського порту. Це дослідницьке судно, яке Україна купила у Великої Британії за 5 мільйонів доларів. І тепер під синьо-жовтим прапором воно служитиме Національному арктичному науковому центру. Незабаром Криголам вирушить до української станції Академік Вернадський в Антарктиді. Але до відплиття ще необхідно провести повну інвентаризацію судна, надати йому нове ім'я. Хоча Росу близько 30 років, він і досі входить у двадцятку найкращих наукових суден світу. Це, так би мовити, плавучий інститут із спеціальними лабораторіями для відбору будь-яких проб із глибини до 8 кілометрів. Лондон залишається одним із найпривабливіших місць для відмивання брудних грошей. Це підтверджують фінансові документи Pandora Papers. Щороку через британську столицю проходять сотні мільйонів. Хто використовує офшорні схеми та чому їх не вдається припинити, розповість наша Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Лондон залишається магнітом для сумнівних грошей з усього світу. Щороку в престижній столичній нерухомості осідає близько сотні мільярдів фунтів, зароблених сумнівними шляхами. Насправді, викриття архіву Пандори не стали великою несподіванкою, але показали масштаби відмивання коштів чиновниками та багатіями. Фінансові документи викрили таємних власників понад 1500 британських маєтків, куплених офшорними компаніями. Одні таким способом відмивають брудні гроші, інші уникають сплати податків. Ми бачимо, що задіяні політики найвищих рівнів, часто репресивних та корупційних режимів по всьому світу є. І маємо поставити собі запитання, чи мають ці гроші потрапляти до Сполученого Королівства, чи має бути спосіб ховати та відмивати кошти в таких масштабах. І відповідь однозначна – ні, необхідні закони, які б це зупинили.
Доки не буде проведено послідовних кримінальних розслідувань та не передбачено покарання для банків, юридичних і бухгалтерських фірм, які продають схеми приховування та економії грошей, доти ця практика триватиме. Попри обіцянки уряду викорінити практику відмивання грошей, Україні наразі нічого не змінилося. Досі не створили реєстру офшорних власників нерухомості. Але це проблема не лише Великої Британії. Ухиляння від сплати податків абсолютно неприпустиме. У Євросоюзі чи не найвищі у світі стандарти податкової прозорості. Та бачимо, що цього недостатньо. Тому до кінця року ми запропонуємо нові засоби боротьби з офшорними компаніями. І дійсно, в ЄС дуже серйозно борються з ухилянням від сплати податків. Фактично не існує банківської таємниці. Країни обмінюються інформацією про сплату обов'язкового збору. А за відмивання грошей за ґратами можна провести до 18 років. Але й досі залишаються шпарини, які дозволяють товстосумам приховувати доходи. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Золотий ремонт. На Черкащині розслідують розкрадання коштів під час прокладання доріг. Бюджет становив 4 мільйони гривень. А от скільки осіло у кишенях підприємців та чиновників, і чи надовго вистачить цього нового асфальту, з'ясував Станіслав Кухарчук. Уже рік, як смілянські водії не пригальмовують перед ямами на цій ділянці вулиці Шевченка. Минулого літа тут замінили покриття. Шляховики працювали понад місяць. Старий асфальт зняли і поклали новий. Роботи декларували як капітальні. Щоправда, місцеві жителі та водії таким формулюванням приголомшені. А де ж капітальний, якщо це ямковий був? Це був ямковий, і то не всі ямки навіть позароблювали. Це я нічого не бачу тут капітального ремонту. Як сніг зійде, то в місті з асфальтом може бути таке, як обично в нас роблять. Та й покриття шляховики замінили лише на ділянці пів кілометра. Капітально ремонтували так званими картами. Лише 4 відтинки вулиці. Решта проїжджої частини так і залишилася старою. Така ж ситуація зараз ще по трьох місцевих дорогах Сміли. За цей капітальний ремонт із місцевого бюджету підрядник отримав 4 мільйони гривень. Угоду уклало попереднє керівництво міста, розповідає теперішній міський голова. Каже, за документами начебто все мало бути гаразд. Технічний нагляд поставив свій підпис під тим, що роботи виконані згідно ДБНів і всіх відповідних нормативів. Ті люди, які ставили підписи на актах виконаних робіт, це колишні працівники управління житлово-комунального господарства, вони зараз не працюють в нашій структурі. Хоча й не працюють, але слід залишили, кажуть в СБУ. Під час перевірки слідчі виявили привласнення підрядником четвертої частини сукупного бюджету ремонту. За матеріалами Служби безпеки, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Для реалізації злочинної схеми комерсанти вносили недостовірні відомості щодо кількості використаних матеріалів та обсягів виконаних робіт. Ініційовані експертизи управлінням СБУ встановили, що комерсантам вдалося завдати збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Правоохоронці підозрюють, що до цих махінацій також причетні й колишні посадовці Смілянського міськвиконкому. Утім, підозру наразі вручили лише керівникові підрядної організації. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Про найважливіше від жінок. У Києві вже вчетверте зібралися на саміт відомі політикині, бізнесвумен та лідери громадських організацій. На порядку денному пандемія, рівноправ'я та інші проблеми, які хвилюють зараз весь світ. Всю дискусію чула наша Ірина Розова. Інклюзивна політика, мир, безпека та майбутнє після пандемії. Сьогодні обговорити всі ці теми зібралися члени Європарламенту, українські депутати, посли, бізнесмени та найвпливовіші жінки країни. В своє время Саймон Сінек писав: лідерство це не в наступних виборах, це о наступних поколіннях. Давайте чесно. От якщо стане вопрос спасіння міра, нам важно будет с вами, кто это сделает, мужчина или женщина. Уверена, что нет. Но лично я вот больше бы доверила это женщине. Слово «жінка» лунало в залі чи не найчастіше, бо сама платформа заснована жінками і присвячена їхньому лідерству. А розпочалася перша панель зі співу. Україна! У
проведення першого обговорення «Гендерна рівність». І тут слово беруть ті, хто добре знається на цій проблемі – наші західні партнери. У Верховній Раді жінки становлять тільки 21%, тому роботи ще багато. Минулого тижня вийшов відомий журнал «Економіст», в якому йдеться про те, що саме у тих країнах, де жінок, які ухвалюють рішення менше ніж 40%, багато проблем. Європейські гості присутні в залі і віртуально. По відеозв'язку підключилися спікерки з Італії, Мальти, Албанії та Австрії. Підтримали жінок-лідерок і чоловіки. І от те, що жінки стали локомотивом движения за мир. Это произошло не сегодня, не вчера, это уже больше 7 лет. Это очень важно, поскольку именно голос женщин, он наиболее слышим, когда идет вопрос о войне и мире. Поэтому я рад приветствовать всех женщин с Украины, которые приехали сегодня. Я вижу, что они растут профессионально, политически, они превратились уже значимий фактор нашої житті. Сприяти відновленню миру, зростанню економіки та ліквідації бідності. Ці задачі жінки-лідерки порушують не вперше, і певні результати вже є. Так, Київ Глобал Саміт отримав нагороду за допомогу тим, хто постраждав під час бойових дій. Для України важно, чтобы как можно большее количество женщин участвовали в принятии государственных решений. Я считаю, что это позволит сбалансировать нашу политику, сделать ее более социальной, более мирной и более направленной на интересы людей. За підсумками дискусії учасники підписали декларацію про створення коаліції дій, інноваційного партнерства, політиків, бізнесменів і громадських діячів. Ірина Розова, Сергій Коваль, подробиці, телеканал Інтер. Пенсіонери-педофіли. У Чернівцях правоохоронці затримали двох літніх чоловіків за сексуальні злочини. Одному з них 74 роки, іншому 66. Обидва 15 років безкарно гвалтували неповнолітніх. Знімали все це на фото та відео. Саме завдяки одному із таких записів правоохоронцям вдалося їх піймати. І зараз пенсіонери у СІЗО. Одному з них загрожує 15 років за ґратами, іншому – довічне ув'язнення. «74-річний громадянин почав вести екселівську таблицю, скільки грошей він отримав за ту чи іншу дію, за те, що вступають діти в статеві зносини, скільки залишав собі, скільки віддавав дитині. Наразі підозрювані. Жодних показів не дають, але цього вже й не потрібно, оскільки їхня вина доведена повністю». 74-річному чоловіку інкриміновано вчинення 58 кримінальних правопорушень. Це зґвалтування, сутенерство, створення та утримання місць розпусти. 66-річного громадянина обвинувачені у скоєнні 29 кримінальних правопорушень. Це зґвалтування і вчинення дій сексуального характеру з особою, що не досягла 16-річного віку. Ветеран із Черкас Дмитро Кухарчук залишиться під вартою. Йдеться про обвинуваченого у справі про сутички під офісом президента 14 серпня, коли мітингувальники побилися із силовиками. Семеро поліцейських зазнали опіків очей. Дмитра Кухарчука та іншого ветерана Олега Довбиша тоді заарештували. Сьогодні їхні адвокати оскаржували цей арешт у Київському апеляційному суді. Якщо Кухарчука залишили у СІЗО, то Олега Довбиша відпустили під нічний домашній арешт. Одразу дві ділянки Великої кільцевої дороги відкриють цього року у Києві. До кінця листопада буде готовий відрізок від Одеської площі до вулиці Ватутіна. Сьогодні роботи там перевірив мер Віталій Кличко. Востаннє цю трасу капітально ремонтували майже півстоліття тому. І тепер це буде 3 кілометри магістралі на 6 смуг із сучасною інфраструктурою. Так само до кінця року обладнають і ділянку до вулиці Богатирської. Крім того, там добудують транспортну розв'язку. Було повністю знято покриття, зроблена подушка. Дощової каналізації тут не було, зроблена дощова каналізація. І зараз я трошки більше місяця залишилось для того, щоб ми вже відкрили рух транспорту. Але можу сказати, кожна дорога, яку ми відкриваємо, обов'язково. І дощова каналізація. І сучасне освітлення. До речі, більше 105 опор ледосвітлення тут вже будуть встановлені. Велодоріжки обов'язково, тротуари. Тобто все, що потрібно для того, щоб дорога була сучасна.
Право на достойну сучасну медичну онкодопомогу вимагали у Харкові пацієнти онкологічного центру. Цю можливість вони бояться втратити, бо депутати облради не продовжили контракту із директором закладу. Він очолював його 5 років. І за цей час смертність від раку на Харківщині зменшилася у 5-ро. Це офіційна статистика. Із пацієнтами та лікарями поговорила Світлана Шикера. Харків сколихнув справжній медичний скандал. Депутати облради вирішили не продовжити контракту директорові місцевого онкоцентру. Це неабияк обурило і медиків, і пацієнтів з родинами, і місцевих активістів. Навіть у соцмережах висловлювалися на підтримку хірурга. Я підтримую Дениса Скорого. Ми підтримуємо Дениса Скорого! Сотні людей зібралися під стіни обласної ради, влаштували інсталяцію, як було до приходу очільника лікарні, панцирне ліжко і як стало – нове зручне крісло, на якому зараз проходять хіміотерапію. То я через рак пройшла дважды. Я живой пример тех изменений, которые благодаря новым врачам, новым подходам, правилам, тем про соблюдение протоколов реализованы. Я певна, що в адміністрації працюють не злі люди. Це просто люди, які бачать цифри на папері. І я дуже хочу, щоб вони побачили, що це зниження на 5% смертності в 5 разів. А ці кадри в Харківському онкоцентрі ми знімали 5 років тому. Це місце асоціювалося з безвихіддю. Дах протікав у палатах пліснява, операційні непристосовані із застарілим обладнанням. Денис Скорий та його лікарі-однодумці багато доклали сил, аби все змінити. Тепер тут і новітні устаткування, і сучасні операційні, а ще команда хірургів з усієї країни, і забезпеченість ліками. Один курс лечення хіміопрепаратами і цим таргетним препаратом стоїть порядка 100 тисяч гривень. І це все абсолютно перекривається з допомогою наличия препаратів по бюджетним поставкам. Пацієнти зібрали підписи на підтримку директора онкоцентру. Сам Денис Скорий каже, не здаватиметься і подаватиме документи на участь у новому конкурсі на право ще раз очолити онкоцентр. Це питання не лише персонально моє. Так? Тобто за мною є дуже велика команда, яка здобула на сьогодні хороші результати. Бачимо, як можна із цієї лікарні зробити дійсно лікарню світового рівня. Та з облради до мітингарів так ніхто і не вийшов. Світлана Шикера, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Подорожі заради лікування. У світі активно розвивається медичний туризм, і Україна – один із популярних напрямків. Напередодні відкриття у Києві міжнародної медичної виставки наші кореспонденти вирішили розібратися у цьому явищі. Якими саме послугами Україна приваблює іноземців, і що українці воліють лікувати за кордоном? Відповіді шукала Олена Логінова. Туризм не заради розваги, а задля життя. Це туризм медичний. Напрямок у світі популярний. У доковідні часи цей ринок оцінювали у майже 450 мільярдів доларів. І частиною цього ринку була і залишається Україна. По що саме до нас їдуть іноземці? Якщо казати взагалі про те, чим Україна приваблює іноземних пацієнтів, то це ще реабілітація, це пластична хірургія, це естетична медицина, це стоматологія, офтальмологія, деякі види кардіохірургічних захворювань і лікувань. У часи до пандемії ми лікували майже 70 тисяч іноземців щороку. Зараз цей показник трохи знизився, але вигоди залишаються. Бо середній чек на лікування закордонного пацієнта незмінний – 2,5-3 тисячі доларів. Для них це недорого, а якість послуг – хороша. Україна приваблює іноземних пацієнтів, тому що в нас чудові лікарі. Лікарі, які мають багаторічний досвід і стажування в кращих європейських клініках. А їдуть до нас чи не звідусіль? Із Європи, Америки, Китаю та країн Перської затоки. А один із найпопулярніших напрямків – зуби. Бо стоматологія в Україні значно дешевша, ніж за кордоном. Приміром, із Ізраїлем різниця в 5-7 разів. Це одна зі столичних приватних клінік. Лікарка пані Наталія каже, іноземців у цьому кріслі було немало. Приїжджають сюди робити вініри, робити Голлівуд.
лечить каналы и протезировать зубы, потому что это тоже гораздо дешевле. То есть есть пациенты разные, даже из Австралии прилетают, потому что даже с учетом перелета лечение и протезирование здесь – это гораздо дешевле, чем там. Дешевше утричі. Це нам ще влітку розповідав литовець із Великої Британії Вітас. Чоловік спеціально приїхав в Київ на протезування. Мені би там обійшлось десь, ну, около 30 тисяч. І не така операція, а довгий час зайняла. Та далеко не у всіх медичних галузях ми можемо дати фору іноземцям. І українці виїжджають на лікування за кордон частіше, ніж ті їдуть до нас. Переважно заради порятунку. В основному це якраз важкі хвороби, такі як онкологічні, як онкогематологічні. Це генетичні захворювання. І в нас не всі захворювання, на жаль, ми можемо діагностувати. Країни-лідери в онколікуванні – Німеччина та Ізраїль, а ще Туреччина. Приміром, у ту ж Німеччину лікуватися щороку приїжджає 250 000 пацієнтів. І частина з них – українці. Германия – это страна, где очень мощно развита медицинская техника. Есть оборудование, есть диагностика. Вот, и поэтому пациенты, которые приезжают из Украины, они в первую очередь хотят диагностироваться и понять, что, на какой стадии у них онкология и онкология ли вообще. Потому что даже такие случаи были, когда в Украине ставили диагноз онкология, а в Германии это не подтверждалось. Тому основне, за чим приїжджають, це приїжджають за обладнанням. Компанія Михайла Берліна займається якраз медичним туризмом. Він приїхав на профільну виставку до Києва. Скільки коштує лікуватися за кордоном, доступно це чи ні? Про все це ми розповімо в наступному матеріалі. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Сарай замість домівки. На Рівненщині сироті дали від держави будинок із дірами у стінах, грибком і прогнилим дахом. У хаті немає ані світла, ані води. І вона валиться на очах. Куди подітися напередодні зими, чоловік не знає, адже в нього на утриманні троє дітей. І їхня доля, до речі, тепер теж під питанням. Чому, дізналися мої колеги. Тут ще й дерева ростуть літом, якщо це... По цій всій стінці. У нас три сторони дранкою оббите. Цю частину будинку у селі Тучин Микола отримав торік від держави як круглий сирота. У черзі на житло чекав 10 років, але радості новому власнику помешкання не принесло. У стінах наскрізні діри, гнилі стеля та підлога. Його взяти, отакого пихнуть, щоб він упав і по наново построїти. Буде дешевше. Узяти занедбаний дім Микола погодився, бо думав, що поступово його підлатає. Але тут за що не візьмись, усе валиться. Зараз знімають ці доски. Воно все буде в воздусі. А чи буде воно там висіти, поки достроїшся до нього? У будинку немає жодних комунікацій, як і елементарних зручностей. Воду брати, якби, теж треба сусідів йти просити. Газ казали, щоб підключатися, типу, то треба заплатити. Сусіди розповідають, цьому будинку майже 70 літ. Миколі виділили одну з трьох частин хати, де уже років 30 ніхто не жив. Оцю квартиру вже двом виділяли. Ну, одним виділили таким сиротам, ну, вони з нею повоювали і оставили. Потім другим виділили, ну, от вони дають, ті сироти відмовляються, вони знову її далі дають. У Миколи троє неповнолітніх дітей. Найменшій донечці 4 місяці родина винаймала будинок у цьому ж селі, але власник попросив їх виселитися. За 2 тижні нам звідси освободити хату, бо ми не зможемо за неї виплатити. Переселятися у виділену сільрадою хатину родина відмовляється. Чоловік уже убив пороги усіх кабінетів місцевих чиновників, та допомогти йому не обіцяють. Не знаю, чим це все насправді закінчиться. Комісія обстежила і побачили дійсно нелюдські, це нелюдські умови. Далі це робота служб, які цим займаються, і робота юристів. За законом, держава повинна забезпечувати сиріт житлом, і воно має відповідати всім технічним і санітарним нормам, пояснюють юристи. Кажуть, таке непридатне для життя помешкання сільрада взагалі не мала права виділяти. Дійсно скасовувати тільки даний ордер, скасовувати своє рішення про передачу житла і не позбавляючи його місця в черзі на соціальне житло,
залишити його на тому місці і або дати йому грошову компенсацію у вигляді субвенцій, або за можливості надати житло. Якщо селищна рада добровільно не погодиться скасувати свого рішення, юристи радять Миколі йти до суду. Тим часом кравчуки думають, де родині оселитися на порозі зими. Понад усе бояться, що в них заберуть дітей. Держава зараз на що каже? Немає житла, немає всього. Забираємо в першу чергу дітей. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Кліматична премія Нобелівський комітет оголосив переможців у галузі фізики. Лауреатами стали кліматологи Шукуру Манабе та Клаус Гасельман, а також фізик-теоретик Джорджо Парізі. Манабе і Гасельман дослідили, як людство впливає на зміну клімату. Вони довели, що збільшення температури на поверхні планети безпосередньо пов'язане із викидами вуглекислого газу в атмосферу. А за це вони розділять половину премії. Другу половину отримує Парізі за дослідження того, як безлад і відхилення взаємодіють у різних системах від атомів до планет. Найближче десятиліття можливі значні зміни клімату. Це ніби порівняти теперішній час і льодовиковий період. За прогнозами, через 100 років температура може зрости на 2-3 градуси. Та якщо показники викидів і далі залишатимуться високими, ця різниця може бути ще удвічі більшою. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора. Побачимо завтра.